Росія розширює свій ядерний арсенал, щоб протидіяти Сполученим Штатам, заявив новий міністр оборони США Марк Еспер в інтерв'ю телеканалі Fox News. Так очільник Пентагону прокоментував нещодавні випробування на військовому полігоні під Архангельськом. Там під час тестувань вибухнула ракета. Також Еспер припустив, РФ має ядерні боєголовки, які готова спрямувати у бік Європи. Однак Москву головною загрозою він не вважає. Небезпечнішим для США суперником Еспер назвав Китай. Китай є пріоритетом для нашого міністерства. Ми вважаємо його головним конкурентом. У перспективі Пекін ставить перед нами серйозніші виклики, ніж Росія. Він має економічну могутність, політичну вагу та великі амбіції. Китайці десятиліттями вивчали нас і наше озброєння.